ми фактично забезпечуємо ліквідність галузі сьогодні. Є вугілля? Нема вугілля. Є газ? Нема газу. Вугілля є. А де воно взялося, якщо портів немає? Нам вдалося 16 березня, уже під час вторгнення, об'єднати українську і європейську енергосистему. Більшість споживачів, які могли це зробити, вони те, що ми називаємо на своєму професійному жаргоні, сіли на розетку. В Україні є природна конкурентна перевага. Ціни на європейському ринку захмарні. Говорю як людина, яка управляє компанією, в якої на рахунках зібрано вже там більше 5 мільярдів гривень за 2,5 місяці експорту, який ще має досить незначний обсяг. Українські енергетики довели ще одну важливу свою властивість. Ми здатні досить швидко відновлювати енергетичні об'єкти. Доброго дня, я вітаю всіх глядачів програми «Далебі Аристократія». У мене в гостях людина, яка, мабуть, найкраще знає, чи потрібно виконувати парадів мерів і запасатися шапками, ковдрами, бабусиними панталонами. Яка в нас буде зима цього року? У нас, як завжди, зима буде холодною, зі снігом. Запасатися шапками, безумовно, треба, тому що на вулиці може бути холодно. Бабусям, напевно, варто запасатися бабусиними панталонами. Але якщо говорити про те, як енергосистема українська і взагалі енергетичний сектор України пройдуть цю зиму, яка дійсно буде складною через повномасштабне вторгнення і через енергокризу на європейському, зокрема, ринку, безумовно, ми здатні, як країна, достойно пройти цей сезон. За порукою такого проходження, вдалого, успішного, без якихось великих ексцесів, є гарна підготовка. Так завжди було і так завжди буде. Енергетики починають готуватися до наступного зимового сезону, як тільки закінчується попередній. І це стосується трьох важливих аспектів. Це підготовка мереж. Тобто ми, як оператор магістральних мереж, маємо відремонтувати і підготувати енергосистему на рівні високовольтних ліній електропередач та підстанцій. Обленерго роблять свою роботу. Другий компонент – це підготовка електростанцій. Всі електростанції після виходу з осінньо-зимового періоду попереднього року також ремонтуються, проходять відповідні там ремонти і підготовка. І третій важливий компонент – це, звичайно, паливо. У нас в Україні для електроенергетики це перш за все вугілля, яке треба накопичити в достатній кількості. І також ми використовуємо природний газ, зокрема для теплоелектроцентрали, які можуть працювати тільки на газу. І вони працюють як на опалення взимку, так і виробляють електроенергію, як певний побічний продукт. Але їхній виробіток важливий для енергосистеми теж. І перш за все ми говоримо про Київський ТЕЦ і Харківський ТЕЦ. Це такі потужні виробники електроенергії під час осінньо-зимового періоду саме на природному газі. І от за цими трьома компонентами вже там з квітня місяця йде певна підготовка. Роль Укренерго в цьому як оператора енергосистеми полягає підготовці безпосередньо нашої інфраструктури, і вона практично вже у нас завершується, вона йде з значним випередженням графіку. Пане Димо, ми зараз тут можемо втратити глядачів, бо їм важливо, є вугілля, нема вугілля, є газ, нема газу. Вугілля є. А де воно взялося, якщо портів немає? А в нас же є власний видобуток вугілля. Де? В Україні. Це Авлоград? І це державні шахти, державні вугледобувні підприємства. І оскільки у нас внаслідок вторгнення споживання електрики, а значить і споживання вугілля знизилося, а виробіток знизився не так значно, то у нас виникла можливість за рахунок вугілля внутрішнього видобутку зробити певний запас. Цей запас от до початку осінньо-зимового періоду, до середини жовтня, має бути накопичений в районі 2-3 мільйонів тонн. От в такому діапазоні. А для зими скільки потрібно? Це от якраз на зиму. І ми цей запас протягом зими будемо потихеньку використовувати, спрацьовувати цей склад.
Так от, на сьогоднішній день ми вже нижньої межі цього діапазону досягли. Вже зараз, в вересні. Тому вугілля, в принципі, в цілому є. І тут варто сказати, що через те, що ситуація фінансова в нашій компанії цього дозволяла, уряд поклав на нас певні спецобов'язки в цьому році, для того, щоб ми профінансували, в тому числі, накопичення вугілля на складах теплових електростанцій. І ми це зараз якраз робимо. Тобто «Укренерго» виділяє фінансування для того, щоб в основному державні шахти могли видобути вугілля, і держава могла утворити так званий стратегічний запас, як ми його називаємо, вугільний, який буде гарантом успішного проходження осінньо-зимового періоду. А що з газом у нас? З газом у нас, ну, знову ж таки, газ використовується в основному для опалення, але що стосується газу для електрогенерації, ми розуміємо, що нам повинно бути достатньо газу для того, щоб теплоелектроцентралі, зокрема і ті, які я згадав, працювали. Інша справа, що війна і от ця активна фаза війни, вона накладає свої ризики. І ці ризики в основному полягають в тому, що ворог може завдавати там певних ударів по критичній інфраструктурі, вони це роблять постійно, до речі. І багато чого залежить від того, як наші електростанції, які знаходяться біля лінії зіткнення, ну, зможуть працювати протягом зимового періоду. Ми зробили цілий ряд сценаріїв, як ми проходимо зиму за різних умов. Тепла зима, холодна зима. У нас є повний, так би мовити, парк електростанцій, які ми на сьогоднішній день використовуємо, чи якісь будуть недоступні. І от ми бачимо, що і по оптимістичних, і навіть по песимістичних сценаріях українська енергосистема здатна пройти наступний опалювальний сезон, який, як сказав президент, буде найважчим в нашій історії. Є несподіване запитання. Я сьогодні в своєму улюбленому телеграм-каналі, який називається «Аристократія», зробив новину про те, що збільшилась кількість обігрівачів, які продаються. Можете припустити, в скільки разів у магазині, на найбільшому гіпермаркеті будівельному, виросли продажі цих обігрівачів? 5. 47. 47. Питання, чи оцей наш старий, стара інфраструктура витримає таке навантаження? По-перше, наша інфраструктура, вона може там і наймодерновіша, якщо ми говоримо про мережі обленерго. Але тим не менше, не можна сказати, що вона прям уже така стара, що дихає на ладан. Треба розуміти, що у нас значно знизилося споживання, це означає, що навантаження на мережі теж знизилось. І це буде означати, що те додаткове споживання від електрообігрівачів, ну, воно легше поміститься, так би мовити, в пропускну здатність цих мереж, ніж раніше. Це перше. Друге, в минулому році у нас була зима відносно тепла з точки зору температурних режимів. Але при цьому споживання електроенергії було значно вищим, ніж в попередніх. Чому? А це тому, що через високу ціну на природний газ більшість споживачів, які могли це зробити, вони те, що ми називаємо на своєму професійному жаргоні, сіли на розетку. Тобто вони перейшли з опалення газом на електроопалення, там, де це було можливо і доцільно. І виробництво, і споживання електроенергії в країні збільшилось. Тобто ми вже певний стрес-сценарій для нашої енергосистеми в плані того, що всі користуються електрообігрівачами, проходили. Ну і не раз, не в одному сезоні. Тому я не прогнозую якихось системних проблем з тим, що застосування електрообігрівачів якось вплине там на стабільність мереж. Якщо ми говоримо про старі будинки, внутрішньобудинкову інфраструктуру, яка не міняється там десятиліттями. Ну, ми ж знаємо, що там і в Києві багато старих будинків 60-х, 50-х років, вони фактично ніколи не ремонтувалися. А навантаження на ці мережі зростають, внутрішні будинкові. Те, що я намагаюся сказати, що якщо ми порівняємо, як ті ж самі мережі спрацювали в минулий опалювальний сезон, коли споживання було більшим,
ми побачимо, що ну, глобальних якихось там проблем системних не було. Вони старі, вони зношені часто, але в минулому році вони справилися з більшим навантаженням. В цьому році, навіть незважаючи на те, що 47 разів збільшилася закупівлі електрообігрівачів, тим не менше, все-таки ми прогнозуємо, що споживання навіть населення буде в цьому сезоні менше, ніж минулого. Тому очікуємо, що мережі справляться. А ви рахували, скільки в цьому сезоні буде коштувати одна гігакалорія тепла, виготовлена на газі, і одна гігакалорія, виготовлена на електроенергії? Що дешевше, так би мовити? Це цікаве запитання, тому що можна, це залежить від того, яку ціну газу і електрики брати. Ми знаємо, що у нас для населення тарифи на газ і електроенергію, вони є фіксовані. І відповідно вони там не змінилися. Да? Тобто це співвідношення залишилося таким приблизно, як було. Я особисто для себе віддаю перевагу електроопалення над газовим. Це дешевше, вибачте, чи... Це може бути... Чи це професійне у вас? Це і професійне, і трохи дешевше. Якщо говорити про бізнес, який не має фіксованих тарифів, а має ну, певну там, ринку, скажімо так, ціну, то при сьогоднішній ціновій кон'юнктурі електроопалення значно вигідніше. І саме малий бізнес, і, ну, і напевно частково середній бізнес, це і є ті споживачі, які активно там, переходять з газового на електроопалення при можливості. Тому в принципі, скажімо, зараз електроенергетичний сектор, бачите, набуває нових сенсів і в світі, і в Україні, його роль збільшується. І електроенергетика, от, як галузь, ну, вона своє значення, свою важливість значить, для суспільства теж в останні роки збільшує. Скажіть, будь ласка, цього року ми почали експортувати електроенергію в Європу. І нібито говориться дуже хороший бізнес для держави. Ви можете про це більше розповісти? Які цифри там надходжень до країни? Почати треба з того, що нам вдалося 16 березня, уже під час вторгнення, об'єднати українську і європейську енергосистему. Це така от епохальна, навіть геополітична, я би сказав, стратегічна українська перемога, коли ми від'єднались свою енергосистему від енергосистеми країн СНД або бувшого Радянського Союзу. І там за три тижні після від'єднання, коли почалося вторгнення, ми приєдналися до європейської енергосистеми. Це дало нам фізичну можливість почати експорт. Він почався в кінці червня, і ми опинились в такий історичний момент в цій європейській енергосистемі, коли ціни на європейському ринку захмарні. Вони історично рекордно високі. Це пов'язано з рекордно високою вартістю газу, з якої європейці виробляють певну частину своєї електроенергії. І якщо на українському ринку ціна на електрику, на оптовому ринку мається на увазі 70-80 євро, то в європейських країнах вона зовсім нещодавно досягала 700. Ясно, що в таких умовах, коли ще й Україна є певний надлишок потужності, тому що знизилось у нас споживання, експорт надзвичайно вигідний. Ми відкрили перші 100 МВт експорту, що є таким не дуже масштабним обсягом, і ці перші 100 МВт принесли нам в місяць більше мільярда гривень. Зараз ми працюємо з обсягом експорту 250 уже мегаватт, в 2,5 рази більше. І 300 мегаватт ми можемо експортувати в денний період доби. І ми хочемо кожен місяць збільшувати цей обсяг. Ми говоримо сьогодні, уже прямо зараз, про 2-3 мільярди гривень, які тільки «Укренерго» може заробляти на доступі до міждержавних ліній електропередач, через які цей експорт здійснюється. Тобто ми, як оператор енергосистеми, беремо певну плату з експортерів за те, що вони отримують доступ до лінії електропередач. І ця плата визначається на конкурентному аукціоні, який проводиться по певним європейським правилам.
Ну, вони прості. Прозорість, недискримінаційність, хто дав найбільшу ціну, той і поїхав. От все досить просто, примітивно, але дуже дієво. І коли ми говоримо про такий обсяг коштів, які Україна може збирати, державна компанія може збирати, звичайно, це дуже велике підспір'я як для української енергетики, тому що ми ці кошти не тримаємо у себе на рахунку, ми їх розподіляємо в ринок. Ми виконуємо перед галузю певні спецобов'язки. Ми фактично забезпечуємо ліквідність галузі сьогодні цими коштами. Це перше. А друге, це валютна виручка. Вона не стане незалежною. Але ви сказали, 100... Ми мільйонів. Почали зі 100 мегаватт. Від чого це залежить? Значить, відкриття експорту, от фізичного обсягу, скільки ми можемо передати електроенергії в Європу, залежить від того, що європейці знають, і ми знаємо це як енергетики, що після об'єднання енергосистеми, це дуже складний процес, який займає дуже багато років у багатьох країн, і наше не виключення. Після об'єднання енергосистем певний час, як правило, рік, півтора до двох років, ці новоприєднані енергосистеми, вони взагалі не експортують, не імпортують. Чому? Тому що сам по собі експорт – це фактор ризику для стабільності цієї великої вже європейсько-української енергосистеми. Тому, як правило, перші там рік-два європейці дивляться, як ця новоприєднана енергосистема взаємодіє з європейською, усувають, можливо, якісь технічні проблеми чи перешкоди. Тобто займається такою технічною підготовкою для комерційних обмінів. В кейсі з Україною ми настільки непогано збалансували свою енергосистему після російського вторгнення, от між 24 лютого і 16 березня, у нас фактично енергосистема була стабільніша під час цього всього, що тут творилося, ніж європейців. В цей же самий час. Ви зробили таке порівняння. За рахунок того, що українська енергосистема, в принципі, самодостатня. Тут є багато генеруючих потужностей, таких традиційної генерації, це гідро, атом, теплові електростанції. І вони всі, окрім атомних, добре придатні для балансування енергосистеми. Для того, щоб тримати частоту на заданому рівні. Частота – це серцебиття. Фактично енергосистема. То у нас це серцебиття було рівнішим протягом трьох тижнів, коли ми взагалі були в ізоляції, ніж у європейців. Треба зрозуміти, що ну, може знайдеться пару країн в Європі, які в принципі можуть від'єднатися від решти партнерів і існувати самі по собі. А ми ще це робили під час війни та ще й забезпечили ну, таку стабільність технічних показників. Тому європейці нам дозволили цей експорт всього-навсього там, через 2-3 місяці після уже фізичного моніторингу. Да? Да. І зараз ми цей експорт відкриваємо поступово. Тобто, що відбувається? Вони дивляться, що у нас є певна потужність експорту, яка не впливає негативно на їх стабільність. Вони через місяць дозволяють ще відкрити. Дивляться, як наш спільний енергетичний організм працює, дозволяють ще. І так ми хочемо до нового року досягти більш значних величин. Ми бачимо, що кожен місяць нам дозволяють додаткові мегавати експорту відкривати. Думаю, що до кінця року це вже буде значні такі обсяги, вже помітні на європейському ринку. А дивіться, хороше запитання про гроші. Ви сказали, що в Європі електроенергія в 10 разів дорожча, ніж у нас. Запитання, а хто у нас фактично компенсовує цю різницю? А її немає чого компенсовувати, тому що наша ціна на електроенергію, яка сформувалась в Україні, вона сформувалась фактично на українському ринку. Тобто вона не є штучно якось на сьогоднішній день стриманою. Тобто у нас просто сам по собі мікс генерації дешевший, ніж у європейців. Чому у них такі високі ціни? Тому що у них замикаюча ціна, по якій визначається ціна для всіх виробників, це ціна газової генерації. Газ коштує у них там по 2-3 тисячі доларів за тисячу кубометрів. В Україні, от, принаймні наразі, скажімо так, більше 80% виробництво електроенергії забезпечують атомні станції, гідроелектростанції і зелені. І всі ці виробництва
вони мають дуже низькі... Крім зелених. Зелені теж. Вони ж отримують зелений тариф просто як доплату від тарифу, з тарифу «Укренерго». Але собівартість їх електрики низька. Як тільки сонячна чи вітрова станція побудована, виробити на ній електроенергію нічого не варте, майже. Так? Значить, і решта балансу у нас майже все, що залишається, там менше 19%, закривають вугільні електростанції. І дуже мало газу. І тому, а вугілля у нас теж своє. І вартість вугілля на українському ринку, вона там разів в 5, напевно, нижча, ніж на європейському. Тому у нас просто всередині країни зараз така унікальна ситуація, що і електрика, і енергоресурси набагато дешевші, ніж в Європі. Ми виробляємо з українського вугілля набагато дешевші мегавати, ніж європейці з європейського природного газу. Але рано чи пізно ми ж перейдемо на світові тарифи? Це не тарифи, це просто ринкові ціни. Ринкові ціни, вибачте, так. І до тих пір, допоки Україна стратегічно має і планує мати потужну атомну енергетику, планує розвивати зелену енергетику і планує розвивати гідроенергетику, до тих пір наш, от те, що я називаю енергомікс, він буде дешевим. Тобто це не питання того, що нам треба свою ціну якимось чином підтягнути до європейського рівня. Це питання в тому, що в Україні є природна конкурентна перевага. У нас собівартість електроенергії набагато нижча. Ну ви зараз як політик говорите, все рівно. Я говорю як людина, яка управляє компанією, в якої на рахунках зібрано вже там більше 5 мільярдів гривень за 2,5 місяці експорту, який ще має досить незначний обсяг. І ми ж розуміємо, що українські експортери електроенергію в Європі продають за європейськими цінами. Добре, в європейських цінах Запорізька атомна станція скільки виробляє електроенергії? Коли Запорізька атомна станція, будь-яка інша електростанція, виробляє електроенергію, вона її виробляє в українську мережу. Так. І ці ж мегаватики, вони не промарковані, з якої саме електростанції вони поступили. В цілому Запорізька АЕС, вона виробляє 20-25% балансу українського, взагалі всього. Загалом, не атомних станцій, а загалом енергетичного балансу. Атомні станції у нас 55-60% можуть виробляти електроенергію в Україні. Тобто українська енергетика базується, по суті, на атомній генерації. Атомна генерація таким фундаментом для нашого енергобалансу. І Запорізька АЕС, як найбільша електростанція в Україні, в Європі, атомна, вона виробляє значну частину. Ну, ми можемо це перевести в гроші? Скільки це в українських цінах, в світових, в європейських цінах? Ну, якщо взяти там середню ціну 3 тисячі гривень за мегаватт-годину, порахувати виробіток Запорізької атомної, він, напевно, складе 35, може, мільярдів кіловатт-годин. Ну, так, в середньому, от коли, скажімо, не було цієї тимчасової окупації, ну, можете порахувати це. Це великі гроші. Просто я до чого веду. У Путіна з'явився меседж, що ця війна обійшлася їм, умовно кажучи, мільярд доларів, але вони збираються на українських ресурсах повернути собі значно більше. І відповідно, от було б цікаво порахувати от це протистояння довкола Запорізької атомної. Це ж очевидно не така розбійницький бізнес-інтерес. Тобто вони хочуть переключити його на Крим, наскільки я розумію, і постачати цю електроенергію до Криму. Правильно? Ну, хотіти можна багато чого. Вони Київ хотіли захопити за 3 дні. Питання тільки в тому, що ми їм не дамо цього зробити. І, бачите, не даємо. Попри всі гучні заяви різних там гауляйтерів і там смішних якихось офіційних представників російського уряду і якихось квазі-утворень там, на окупованих територіях, Запорізька АЕС не працює на російську енергосистему, вона не працює в тому числі і на Крим, який є українським півостровом, який окупований тимчасово. Після деокупації Криму, безумовно,
Крим буде частиною української європейської енергосистеми, і тоді він буде з'єднаний. Значить, і буде цей а зараз ЗС є важливою для української енергосистеми, хоча українська енергосистема, я вже це казав, здається, в інтерв'ю, про те, що українська енергосистема, за нашими оцінками, здатна на цей осінньо-зимовий період витримати втрату в балансі будь-якої електростанції, бо майже будь-яку. І не треба забувати, що в українській енергосистемі є ще резерви, такі потужності, які можна використати, ну, і на теплоелектростанціях, і на теплоелектроцентралях. Є можливість підняти генерацію на газу додатково, якщо треба. Ну і після 16 березня у нас є можливість отримання підтримки з наших, від наших європейських партнерів. І це один з найважливіших факторів безпеки. Те, що ми об'єдналися з європейською енергосистемою, це не тільки там мільярди гривень, а в перспективі мільярди доларів на рік виручки експортної. Це ще і безпека. Ну і так, як я правильно вас розумію, у нас дуже високий рівень резервування, тому якщо росіяни надумають там обстрілювати якісь станції, і дай Бог їм це вдасться, а я маю на увазі це теплову, мабуть, генерацію, то це, очевидно, такого відчутного впливу на країну не матиме. Ну, всі ми розуміємо, що всі ми енергетики розуміємо, що може траплятись. Ми працюємо всі над такими планами, скажімо, відновлення, якщо щось станеться. Ми всі створюємо набагато більший аварійний запас матеріалів, запчастин, обладнання на цю зиму. Ми, до речі, якщо говорити про вугілля, вже накопичили більший запас палива набагато, ніж в минулому році. Хоча спалювати вугілля будемо в цю зиму набагато менше, ніж в минулому році, ну, через те, що споживання менше. Тому проблеми можуть бути. І, напевно, проблеми якісь будуть. Це дуже складна ситуація, коли у тебе в країні повномасштабна агресія, тобі треба балансувати енергосистему в режимі реального часу. Але ж українські енергетики довели ще одну важливу свою властивість. Ми здатні досить швидко відновлювати енергетичні об'єкти, мережі, обленерго, мережі Укренерго, роботу електростанцій. Тобто, от просто щоб ви розуміли, після деокупації північних регіонів ми змогли відновити за там 1,5-2 місяці 15% своєї інфраструктури, яка була от тимчасово окупована. Це дуже великий показник. Да? І це означає, що навіть якщо будуть таргетувати критичну інфраструктуру, все, що нам треба, бути до цього готовими. Бути готовими негайно її відновити. І це реально. Скажіть, будь ласка, була місія МАГАТЕ в Україні. Ви задоволені її підсумковими результатами, її висновками? Знаєте, оцінка результатів МАГАТЕ у нас якось перетворилась уже на політичну. Вона перекочувала в політичну сферу. Не хотів би приєднувати свій голос до, значить, як керівника компанії, яка технічну функцію виконує, так, до певних хору політичних оцінок. Але об'єктивно те, що там є, це факт наявності військової техніки на території станції, факт порушення фізичного периметру. І факт порушення тих там частково чи більш чи меншій мірі тих самих критеріїв безпеки, які саме ж МАГАТЕ, якими саме МАГАТЕ керується. Тобто з цієї точки зору, я думаю, що інформація у звіті дає підстави нам говорити про необхідність негайної деокупації, демілітаризації станції. Ну, я думаю, що втім, це очевидно, напевно, має бути кожному жителю нашої планети. А ви говорили, що на рахунках вашої компанії багато мільярдів гривень, а водночас ми чуємо такі плачі відновлювальної енергетики, що їм не платять. Ви їм заплатите щось, так, чи хай чекають завершення війни? Ми заплатимо. І справа в тому, що якраз цю експертну
виручку, точніше навіть не експортна виручка, це плата за доступ до міждержавних ліній електропередачі, яку ми зібрали з наших експортерів. Ми її, як я вже сказав, не залишаємо на власні потреби «Укренерго». Ми ці гроші розподіляємо в пропорції 50 на 50 в два напрямки. Перший напрямок – це ми закриваємо свої борги на балансуючому ринку. Це той ринок, де ми слугуємо оператором або посередником між тими, хто в системі створює небаланс, і тими, хто його регульовує. І от ті, хто його створює, вони багато-багато років, на жаль, не були в змозі там, чи з якихось інших причин не оплачували свої рахунки, відключити їх було не можна. Це державні муніципальні компанії, які от є теж частиною певної критичної інфраструктури. Да? І у нас утворилися відповідні борги перед тими, хто систему збалансував. І ми 50% експортної виручки направляємо на погашення боргів перед ними. З іншого боку, 50% ми направляємо на оплату гарантованому покупцю, який в свою чергу ці гроші направлятиме виробникам з ВДЄ. І ця модель, цей механізм розподілу наших коштів, він затверджений в законі, який був проголосований Верховною Радою там декілька тижнів тому. Він уже почав діяти, цей розподіл. І зараз в зв'язку з цим у відновлювальної генерації буде покращення проценту оплати їхнього зеленого тарифу. Я вам дякую. Ну, інтерв'ю достатньо оптимістичне, особливо на тлі заяв мерів і загального песимізму населення. Я сподіваюся, що наступного року ми зустрінемося і поговоримо, що все таки відбулося. І... Я думаю, скажете, сподіваюся, що наступного разу будете більш песимістичні. А ви знаєте, песимізм сьогодні краще йде. Люди розслабляються і не реагують. Люди бояться критичної інформації. Тому така от історія. Я вам дякую. Спасибі.